Домашні кривдники нестимуть кримінальну відповідальність. В Інгульському районі демонтували тимчасову споруду, встановлену з порушеннями. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні від 9 ранку на вулиці Молодогвардійській демонтували незаконну тимчасову споруду. Раніше це був продуктовий магазин, тепер його зносять. Власника споруди, ані співробітників в цей час на місці не було. За законом власник мав 10 днів, щоб знести споруду самостійно. В контакт-центрі з'явилася інформація відносно цього об'єкту. Нами була ця інформація оперативно опрацьована і подали відповідні документи на комісію, котра приймає рішення відносно законності або незаконності тих чи інших споруд. І за підсумками комісія прийняла рішення про демонтаж цієї споруди. Ось, власне, ми приїхали демонтувати. Те, що досліджувалось нами, в конкретному випадку, ми розглядаємо тільки цей об'єкт. Щодо інших я поки що сказати нічого не можу. Інформації, на жаль, дуже небагато, лише можу повідомити те, що нам надійшло по лінії 102 сигнал про те, що нібито потрібна допомога поліції для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Прибули на місце вже знаходилися працівники горисполкому, повідомили, що дана споруда знаходиться тут незаконно. Ніяких порушень громадського порядку не було. Думки місцевих жителів розділились. Є ті, хто проти знесення торгової точки, і ті, хто підтримує. Не за що, тому що ми рядочком живемо. Нам удобно, щоб не їздити на базари нікуди. Ми старі люди. Ми тут скупляємося більше нікуди. І щоб було дешевле. І щоб дешевле було. От у мене пенсіонери, нам подешевле. Проти. Проти, тому що якийсь безлад проходить, місце займає, раптом комусь проїхати потрібно, а не виходить. І пройти так само. Коли стоїть черга до кіоску, вже не пройдеш. Співробітники управління протидії корупції говорять, якщо встигнуть, демонтують ще кілька незаконних споруд в Миколаєві. Адресу не говорять. Євгенія Голобова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Що зміниться для жертв домашнього насильства та їхніх кривдників, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Це сексуальне насильство, тобто примушення до статевих стосунків без згоди особи. Це фізичне насильство, це будь-які ляпаси, будь-які фізичні розправи, розправи фізичної сили. Значить, психологічне насильство, це образи, це психологічний тиск стосовно особи, будемо так казати, і економічне насильство – це коли у людини відбирають кошти, в неї, можливо, картки. Марнотратка. Так 34-річну Лесю назвав чоловік. Відмовилася показувати обличчя на камеру. Жінка пішла від чоловіка 2 роки тому. Бюджет у нас був завжди спільний. Тобто, як спільний. Бюджет був його. Він забирав гроші, він завжди щось трошки залишав, але мені фактично ні на що не лишалося. Коли тобі дають 200 гривень на те, щоб щось приготувати на декілька тижнів, ти не знаєш, що в принципі робити, а потім виявляєшся винною. Руку він ніколи не підіймав, але я жила у тому, що забрала з дому. Нових речей ніколи не було, він нічого мені не дарував. Зміни внесли до Кримінального кодексу України, ухваливши закон про введення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Кривдників притягуватимуть як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відповідно до цього поліція отримує більше повноважень. Співробітники поліції отримали повноваження щодо винесення термінових заборонних приписів. Такі приписи будуть виноситись особам, які вчинили домашнє насильство, з метою запобігання вчинення такого насильства в подальшому і з метою, знову ж таки, захисту особи, яка постраждала від домашнього насильства. Припис, терміново заборонений припис, може зобов'язати особу, яка вчинила домашнє насильство, покинути місце спільного проживання із жертвою домашнього насильства. Також таким приписом може бути зобов'язано особу не з'являтися у місці спільного проживання визначений період. У випадку, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю особи, співробітники поліції можуть без дозволу власника житла пройти до житла з метою того, щоб припинити протиправні дії, тобто припинити злочин, який вчиняється, злочин пов'язаний з домашнім насильством. Крім того, якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, є власником зброї, співробітники поліції мають право анулювати дозвіл на зберігання та використання даної зброї. 21-річна Надія 3 роки тому вийшла заміж. Чоловік, старший за неї на 6 років, коли втратив роботу, запиячив. Почав лупцювати дружину, коли вона була на 5-му місяці вагітності. До соціальних служб та поліції не зверталася. Півроку тому пішла від чоловіка. Бив і руками, і ногами, тіло було в синяках. Декілька разів навіть лежала, навіть 3 рази лежала в лікарні. Останній раз мене забрали вже батьки. Сказали, що варто забрати дитину. Зараз ми намагаємось розлучитися, але ж така тягамотіна із цим, дитина є, і дуже багато зараз процесів цих, ще треба повоювати. З вересня 2018 року на Миколаївщині працюють 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них діє на базі Миколаївського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У 2018 році сюди звернулося 547 осіб, які стали жертвами домашнього насильства. До завдань мобільної бригади входять здійснення екстрених та планових виїздів до громадян, які постраждали від домашнього насильства або з насильства за ознакою статі, надання їм соціально-психологічної підтримки, інформування потерпілих про їх права та обов'язки, можливість перенаправлення до суб'єктів, які будуть підтримувати їх в подальшому. Протягом 2018 року до підрозділів поліції Миколаївської області надійшло понад 4000 заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Складено 2988 протоколів. На профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі, майже 92%. У разі вчинення такого насильства, це може бути насильство економічного, психологічного або фізичного характеру, особа несе відповідальність у вигляді громадських робіт до 240 годин. Це може бути арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі терміном до 2 років. Світлана Кльосова, Юлія Кузкова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й. Гарного вам дня!